Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Що, не будемо тягнути? Хто не бачив мою першу реакцію на Бебі Ласагна, Рім-тім та гідім, подивіться, будь ласочка, я її зняв, є на пісню, а зараз я там і казав, коли реагував, там на пісню, та просто пісня, не було відео, я казав, що мені цікаво буде подивитися, як це все буде реалізовано наживо. І нарешті я добрався до цього запису. 2 дні тому він був опублікований, я трошки був зайнятий. Тому я зараз відреагую на живий виступ. Кого ж обрала нам Хорватія? Хто буде представляти Хорватію? Я вже якби в передчутті кайфу, в передчутті задоволення. Скажу, що текст пісні буде в закріпленому коментарі. Також хочу подякувати своїм спонсорам, всім підписникам, всім, хто стисне лайки, ну і поширення, і всім, хто пише коментарі. Дякую, я коментарі читаю, для мене це дуже приємно і дуже класно. Також не забувайте, що коментарі читають інші глядачі. Також, до речі, мої відео вже дивляться, власне, автори цих пісень, і також вони зможуть прочитати, тому я помітив неодноразово вже, може і Бебі Ласагна подивиться це відео, поставить десь сердечко. Бебі, привіт! Ха-ха, ти класний. Ну що, давайте, не будемо тягнути. Да, до речі, як вам вогонь? Де він? Де? Тут, да? Як вам вогонь? Це вогонь з мого каналу релаксаційного. Запрошую вас підписуватись. Він вам обов'язково стане в нагоді. Там є великі відео, довгі, з вогнем, там усілякі релаксаційні. Також в мене є ще канал, на якому я викладаю свою музику. Тому що я композитор і пишу багато музики. Якщо ви любите оркестрову, епічну музику, якщо ви любите гарну фортепіанну музику, вілочельну, вам обов'язково на мій канал. Тому підписуйтесь на один, на другий і на цей третій. Ну, якщо вам це цікаво і це подобається. Ну що, поїхали, давайте не будемо тягнути. Давай, качаємо. Так, коні, гуси, ну, такий антураж села, але такого, знаєте, гламурне село, чік-село, багате село, десь там їде звідкись, та? Цікаво, кіт буде? Ага, Бебі Ласагна, кльово, цікаво, на штанах. Так. Ну і костюми такі епатажні. Угу, вставки сільських танців, да? Да, побачили, да? Там вони вірьовочку, як це називається. Хто хореограф? Хореограф, напишіть в коменти, як цей рух називається. Та, це фольклорні танці я тут бачу, рухи з фольклорних танців. Круто. Ну, коротше, що я вам скажу? На запису він звучав краще, чесно. Наживо якось він трошечки чи не витягує, чи що. Чи можливо, я думаю, можливо, це з мікрофоном пов'язано, а можливо, і він дійсно не витягує. Можливо, підхворів, тому що співати таким вокалом, то треба давати жару. І якщо ти трошечки десь захворів, можливо, ти трошечки десь підхворів, чи ще десь, чи перевиснажений, то тобі буде важко це робити. І я чую йому важкувато якраз. Да, ми з ним спробуємо поспівати. Давайте далі, буде цікаво. А, все, я зрозумів, що з ним не так. Ця пісня ще не вкатана. Йому треба ще її вкатувати. Я чую, що йому важко.
Тобто рухи, плюс рухи, це все забирає багато енергії. Плюс здається, що тут він та якби кричить, можливо, тут пісня така криклива, але навправду воно вимагає багато енергії, щоб це було класно. І йому тут, я чую вже півпісні, йому вже бракує енергії. Він навіть вискочив, і йому вже бракувало. Чи він не виспаний, чи ще щось. Ну, тобто, але це треба вкатати. Тому ми, музиканти, по 8-7 годин на день можемо грати одну і ту саму пісню, повторювати, аби її вкатати, і аби навіть встати посеред ночі і заспівати її так, як має бути. Поїхали. А я забув цей момент, виявляєте? Я забув перехід від року до диско, до там, техно, різні стилі, до електроніки, во, до електро. Досить цікаво, але знову ж таки, він має тут запалювати, він має робити вогонь, він просто має тут палати, але йому тут бракує енергії, я вже бачу. Але я думаю, він її вкатає і на основних виступах він виступить так, як має бути, ну, тому що потенціал є, відчувається все, і це ж треба давати жару, ракешник, цей рок, ну, тут треба вогонь, тут треба, щоб все палало. Я думаю, він запалає. Поїхали. Да, поки не забув, скажу, танцори відпрацьовують класно, ефектно, все харизматично, емоційно грають, міміка, все працює добре, всі працюють, вони добре, все, але тут ще вкатувати треба, тому що він, я розумію, дивіться, справа в тому, коли ти співаєш, і ще ти маєш робити якісь рухи, це вже забагато в голові. Тому треба це все доводити до автоматизму шляхом багатих повторень. І тут йому дійсно важко. І він дуже багато всього думає в голові, прямо видно по ньому. І це витрачає у нього величезну кількість енергії. Йому прямо не вистачає на оцей крик піти. Але він вкатає. Я впевнений, що він вкатає цю пісню, і це буде бомба. Ну, вибір, дивіться, як я зупинив, класно, навіть на барабанах оці сільські, та, сільські серветки, сільське плетіння, так і там на телевізор ложать, та, на комп'ютер бабусі, ну, таке, таке антураж села, але кажу, що класно підібрано, класно. Ага, згадаю, як називається, мережево, фіранки, мережево, все. О, коти є! Є коти! Вау! Є коти, я люблю котів, бомба, все, і такі коти класні були. Кльово. Взагалом... Класно, хороший сформований номер, але його треба ще допиляти, відрепетувати. Вкатати його прямо в автоматизм, просто шляхом багатьох повторень. І класно буде. І дивіться, він реально весь мокрий, йому, ну, реально дуже багато енергії ця пісня забирає. Але вона вогняна, вона класна, кльова, але її треба ще зробити, так. Бо на запису це краще звучало, ніж зараз я чую наживо. Хоча... Фішка живих виступів в тому, що вони набагато краще звучать, коли пісня в ідеалі зроблена, вони набагато краще звучать, ніж запис. Він видасть. Я впевнений в тому, що він видасть. Яке це місце, чи це переможна пісня, чи ні, ну, дивіться, я зроблю топи. Будуть топи, відверті, будуть мої навіть передбачення, тому підписуйтесь. Я зроблю топ-10 як від слухача, і топ-10 як від музиканта, і все тоді скажу. Але для того мені
потрібно переслухати всі пісні, тому що треба все оцінювати в контексті усіх пісень, які будуть представлені цього року на Євробаченні. Що, Хорватія, дякую вам, дякую щиро. І хочу подякувати Хорватії також за підтримку нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Дякую вам щиро, для нас це дуже важливо. Ну що, товариство, от такий у нас живий виступ. Чудово, класно. В принципі, я отримав задоволення, але трошечки не доотримав. Але я розумію, як професіонал, як музикант, чому це сталося. Ну що, думаю, попередні прослуховування я ще також запишу реакцію і подивимося, чи справдилися мої слова, чи він вкатає, чи він видасть повний вогонь, чи ні. Ну що, дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом.